Сьогодні, 25 листопада, в конференц-залі Тернопільської обласної державної адміністрації відбулося засідання колегії Департаменту охорони здоров'я Тернопільської ОДА. В рамках роботи колегії інформували стосовно стану виконання у 2015 році загальнодержавної програми «Національний план дій» щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини на період до 2016 року, а також стосовно виконання клінічних протоколів надання медичної допомоги дітям з ревмокардіологічною патологією. У доповіді також і говорили про проведення диспансерного спостереження з ревмокардіологічною патологією на рівні центрів первинної медико-санітарної допомоги. Про організацію роботи в лікарні, стан та її якість, про хабарництво та болючі питання працевлаштування ми поспілкувалися із Іриною Тхорик, виконувачем обов'язків головного спеціаліста-педіатра Департаменту охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації. Наче педіатрія в Тернопільській області в основному представлена трьома ланками надання медичної допомоги. Це на першому рівні, це сімейна медицина, амбулаторії загальної практики сімейної медицини, де отримують діти первинну медичну допомогу. Дещо вторинний рівень – це центральні районні лікарні, де отримують вже більш вищу медичну допомогу, це куди скеруються діти для госпіталізації та лікування, спостереження, діти-інваліди спостерігаються. І третій рівень – це самий найвищий рівень надання медичної допомоги в нашій області, це обласна спеціалізована дитяча клінічна лікарня на 405 ліжок, якій надається абсолютно різнопрофільна медична допомога дитячому населенню. На сьогоднішній день є досить велика проблема також відносно лікування і перебування там на реабілітаційному лікуванні дітей-інвалідів. Тому що кількість дітей-інвалідів, хоч як би там ми не старалися, ми стараємося все ж таки лікування максимально давати усі випадки хронічних захворювань. От у нас є багато інвалідизуючих факторів, і в нас ростуть захворювання на важкі такі хвороби, які потребують потім переведення дітей на соціальну допомогу, тобто дітей-інвалідів. На сьогоднішній день у нас в області зареєстровано 4565 дітей-інвалідів. Питання подяки і віддяки. Болюче питання, питання корупції. Як боротися з цим, коли лікар вимагає кошти? Якщо лікар вимагає кошти свого пацієнта, то я рахую, що це не лікар. Я просто однозначно і категорично відносно цього відношуся до цього. Однозначно. Якщо людина, після того, як вже дитина стала здоровою, очка світяться здоров'ям, радістю, батьки не знають просто, як подякувати тому лікарю, то може чисто, щиро подякувати від щирої душі. Таке я допускаю. А якщо вимагають у батьків кошти, які за лікування дітей, ще тим більше, ще невідомо, який результат буде лікування, це просто виключена справа. Якщо це такі є випадки, то це значить, я кажу, це не лікар, це просто якийсь хам.